«Укрзалізниця» призупинила продаж квитків. Обласний кардіодиспансер планують відкрити у грудні 18-го. «Run Beauty Run» у Полтаві відбудеться забіг на 6 жінок. Це полтавські телевізійні новини. Далі більше. «Укрзалізниця» призупинила продаж квитків на дати після 25 березня. Це пов'язано з переходом на літній час та коригуванням графіку руху поїздів. На окремі напрямки продаж квитків триватиме до п'ятниці. Продаж інших білетів на дати після 25 березня почнуть наступного тижня. Нагадаю, цьогоріч українці переводитимуть годинники із зимового на літній час в ніч із суботи на неділю 25 березня. Кардіодиспансер у Полтаві планують відкрити у грудні 2018 року. На його будівництво виділять 95 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Ще 45 мільйонів гривень з обласного бюджету. Про це розповів начальник департаменту капітального будівництва облдержадміністрації Тимофій Голбан. Ці кошти нам вистачить, щоб повністю зробити всі здобнені роботи, меблювати та зробити комунікацію, тобто підготувати до монтажного обладнання. Монтаж медобладнання зараз 60-70 мільйонів гривень. Плануємо запропонувати депутатам обласної ради за рахунок перевиконання першого дворічі цього року. Нагадаю, кардіологічний диспансер у Полтаві почали будувати у грудні 2016 року. Його загальна площа 11 тисяч метрів квадратних, у будівлі 6 поверхів. І до інших подій. За минулий тиждень на Полтавщині захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 6%. За три місяці 2018 року в області захворіло близько 9 тисяч осіб. З них 6 тисяч – це діти. У зв'язку з інфекцією 49 шкіл на Полтавщині закрили на карантин. За словами обласного лікаря-інфекціоніста Лідії Войтенко, рівень захворюваності на ГРВІ та грип може збільшитися. Ми моніторимо практично щотижня залишки медикаментів. Зараз ми не розгортали додатково ні ліжковий фонд, не вводили додатковий медичний персонал для обслуговування цих хворих, але ми наготові, як кажемо. Звернуся з таким проханням. Якщо є підвищення температури, не виходьте в поліклініку, приглашайте сімейних лікарів до себе. І цим ми зможемо перервати оцей ланцюг передачі повітряно-крапельної інфекції. Ситуація, в принципі, контрольована, таких складних випадків немає в нашій області. Висівається грип типу В. Саме грипу реєструється небагато. Переважно в більшості це гострі респіраторні захворювання. Вакцинація, порівняння з минулим роком, у нас значно зросла. Березневий забіг. У Полтаві відбудеться святкова пробіжка «Run Beauty Run» до Міжнародного дня жінок. 8 березня полтавцям пропонують подолати 5-кілометрову дистанцію. Стартуватимуть бігуни з мікрорайону Левади о 10-й годині. На фініші жінкам обіцяють сюрпризи – квіти, солодки та напої. Близько 100 учасників змагалися за медалі турніру «Кубок Полтавщини» із тхеквондо. Турнір відбувся вперше, окрім полтавських спортсменів. У ньому взяли участь тхеквондисти із Сум та Харківщини. Вони змагалися у різних вікових та вагових категоріях. У Коломиї стартував чемпіонат України жиму лежачі. У змаганнях взяли участь спортсмени з Полтавщини. Цьогоріч наші земляки завоювали 4 медалі турніру. Золото серед юнаків у ваговій категорії до 120 кілограмів виборов Антон Паршин, який підняв 140 кілограмів. Перше місце серед дівчат – вагова категорія до 57 кілограмів – посіла Марія Добиш з результатом 62,5 кілограмів. Дві медалі завоював Богдан Большаков, який витиснув 140 кілограмів. На вихідних на Полтавщині очікується похолодання 25 та 26 лютого. Температура повітря знизиться до 10 градусів нижче нуля в день і до 21 градусу морозу вночі. За словами полтавського синоптика Олени Панченко, ці дні будуть найхолоднішими в області з початку зими. З вівторка температура повітря підвищиться на кілька градусів, але позначка мінус протримається на термометрі весь наступний тиждень.
На наступному тижні, в останні дні місяця, очікуємо знов-таки невеликий та місцями помірний сніг, але температура повітря залишатиметься досить низькою. В межах 13-18 градусів морозу нічна температура і денна температура 4-9 градусів нижче нуля. За попередніми даними, холодна морозна погода триватиме принаймні до 3 березня. Нагадаю, 16 січня на Полтавщині запрацювало 108 пунктів обігріву. З початку року їх відвідали майже 800 людей. В обласному центрі діють 7 таких пунктів. Це вся інформація на цю годину. Більше на нашому сайті LTAVA, Poltava.ua, а також у наступному випуску новин вже за півгодини.